Гончуці у закинутому колодязі зі сміттям виявили тіло 48-річної жінки. До цього її розшукували декілька днів. Вбив потерпілу її син, потім скинув тіло та речі до колодязя. 25-річний зловмисник свою вину визнає. Якщо провину підтвердить і суд, чоловіку загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Напередодні на дорозі Лохвиця-Гадяч автівка злетіла у кювет. Водій травмувався. Керманича ошпитали до лікарні Гадяча. Також вчора близько 10 години вечора на трасі Київ-Харків зіткнулися дві вантажівки – МАН та ДАФ. На Полтавщині викрили директора спиртзаводу, який ухилявся від сплати акцизного податку під час виробництва та реалізації спиртовмісних речовин на суму понад 181 мільйон гривень. Службові особи вказували у звітних документах такі характеристики товару, які дозволяли не сплачувати за нього податки. Наразі слідчі проводять обшуки за місцем виготовлення спиртовмісних речовин та місцями виробництва з них фальсифікованих нафтопродуктів. Національний банк України вводить в обіг дві пам'ятні банкноти. Номіналом 100 та 500 гривень присвячені 30-річчю незалежності України. Банкноти майже не відрізняються від нинішніх купюр, але на їхньому лицьовому боці нанесена символіка до святкування.